а оно ни с того ни с сего и бубух упадет на голову. Як рухнув балкон, люди чули за сотні метрів. Крім гуркіту, були ще й крики. Та голову повернула і теж. Ай! А перед цим минути за три я думала, що хто-то метал привез в машину. Такий грохот був от тут, що навіть мужчини прибіжали від гаражі з тої сторони. Постраждалих троє – господиня квартири, сусідка та її малолітня донька. Більше за всіх перепало власниці помешкання. У неї переломи обох рук і травма голови. Постирала. Тільки почала вішати. Йде почтальонша, ну, начальник почти. А я тільки її повісила і смотрю, я лечу. Куди я лечу, не знаю. А зацепитися не можна. Даже ця ж ліска, яка, от, думав, я б за нею задержалась, бо щоб хтось мене уловив. Не, я как лечу, как трахнулась. Вот. Единственная сложность, что две руки, ее нужно кормить, поить. Ну, дома у нее сын, соседи, они за ней ухаживают, у них дружный дом. Молода жінка та її донька відбулися легкими травмами. У матері ушкоджене коліно, у дитини кілька синців. Я пам'ятаю, я шов на землі, сразу за малою в хату. Визвали скорую, сразу на скорую в больницю. Жінка судитиметься із комунальниками. Людина наполягатиме на компенсації моральної та матеріальної шкоди. Крім цього, вимагатиме капітального ремонту будинку. Мешканці сусідніх будинків теж переймаються. Їхні балкони так само тримаються на чесному слові. Ну от, пожалуйста, мой балкон. Тоже ждет эта участь, как того. Ну, этот хоть более-менее так. Это из-за того, наверное, что... Може, що коробка у мене тут стоїть, воно не так забивало дощем. У компанії, яка обслуговує будинок, лише руками розводять. Про проблеми із балконами люди не чули, бо сьогодні начебто перший день працюють. З сьогоднішнього дня я перший день тут працюю. ЧП ІРТ. Согласно нового положення, балкони відносяться жильцям на самообслуживання. Заступник міського голови Тореза запевняє, ніхто з мешканців проблемного будинку не скаржився на його технічний стан. Жалоб тобто по состоянию балкона от жителей ми не получали. Здесь как причина может быть? Сейчас на данный момент осматриваются все балконы этого дома. Ну, первое, что сделано, запрещено всем жителям, которые живут в этих домах, выход на балконы под роспись. И в данный момент сейчас идет обследование состояния этих балконов. Інцидентом вже займається прокуратура. У відомстві констатують, у діях комунальників є ознаки службової недбалості. У діях службових осіб комунального підприємства вбачаються ознаки службової недбалості. Тому прокуратура міста розпорядилась відкрити кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість», яка передбачає покарання до 3 років обмеження волі.